Свято Стрітення чи Стрічення, як його прозвали у народі, відзначають на 40-й день після дня народження Ісуса Христа. Пам'ять про те, як Діва Марія принесла його до Єрусалимського храму. В єврейському народі була така традиція, що єстина, що після рождення дитини на 40-й день приноситься младенець в церковь і за нього приноситься жертва. Приноситься жертва, якщо хто багатий, то приносили тельця, якщо бідний, приносили голубей. Так, як сім'я Ісуса Христа, Господа нашого, родилась в бідному вертепі, вони були, по суті, бідні, то Іосиф Обручник і Пресвятая Богородиця приносять голубей в жертву в храм. Тут, в храмі, Матір Божу з сином зустрів Симеон. Він був одним із переписчиків священного письма на грецьку мову. Про появу Ісуса Христа в храмі йому стало відомо від ангела задовго до того, як Син Божий з'явився на світ. Коли він переписував книгу пророка Ісаїї, там були такі слова: «Ся дєва в чреві прийме і родить сина». Він усомнився і сказав, як може дєва прийняти в чреві і родить сина, це може тільки жінка зробити. І коли він питався ісправити це місце в Писанні, то явився йому ангел і сказав, що будеш жити до того часу, поки не побачиш цього Месію. І він прожив більше 300 років і дуже чекав цього Спасителя, щоб скоріше вже перейти в вічну життя. Симеон побачив в Ісусі Месію та Спасителя. Одразу після зустрічі з Христом він прочитав якби собі відхідну молитву. Також саме він передрік загибель Ісуса на хресті. Також він предрек страдання і смерть на хресті Христа Спасителя, сказав Пресвятой Богородице, матері младенця, Богу младенця, що оружие пройде твою душу во время, естественно, во время этих страданий. 15 лютого прийнято освячувати свічки та воду. В народі їм приписують особливі властивості. Однак насправді ці чудодійні якості значно перебільшені. В народі існує така традиція, що вони особливі свічки, да, для особливих випадків. Ну, ці свічки, які освячені на весь год, вони в храмі ставляться, люди вдома моляться перед цими свічками. Тобто, во всякій будь-якій необхідності ці свічки використовуються. І як такового устава у особливості цих свічей нету. Також є народний традит, народная традиция, народные обычаи освящать воду святую. Но это, опять же, вода, которая освящается малым освящением. То есть это не какая-либо особенная вода, это святая вода, освященная благодатным Духом Святым, благодатью Духа Святого. И также может использоваться, как и вся остальная освященная вода, в другое время года, кроме крещенской. Крещенская – это великая вода, великая святыня, или в греческом называется великая агиасма. В народі також прийнято вважати, що саме 15 лютого зима зустрічається з весною. Раніше в цей день влаштовували справжні гуляння. Проте ці традиції – скоріше спадок, який нам залишили наші язичницькі пращури. Народ просто замітив, що іменно в це час якраз у нас починається потепління ближче к Масленице після Сретення, да? І починається весна. Тобто, якби, видя цю зустріч, цю зими, холода і весни, тепла, да, назвали, що якби зустрічається зима з весною, но іменно само Сретення, опять же ж, названо в честь праздника Сретення Господня, Господь, которого встретив Симеон Богоприимец, который прийшов в это время в храм. Тобто це все іменно относительно 12-го праздника, який празднується 15 февраля по новому стилю. Цієї суботи, 18 лютого, в православних храмах та церквах відбуватиметься спеціальна служба. Ці богослужіння називають Вселенськими, а день, коли вони проводяться, має назву Вселенська Батьківська Субота. Святая Церковь установила особые дни для поминовения всех усопших от века почивших православных отец, братьев, матерей, сестер наших, сподобившихся принять христианскую кончину, равные тех, которые были, застала смерть и внезапная смерть, и они не смогли покаяться, не смогли примириться с церковью, не были напутствованы святой церковью молитвами. Особливе значення має таке богослужіння перед початком Великого посту. В передостанню неділю перед постом, коли вже не можна вживати м'ясо, та згадуючи про страшний суд, в церквах моляться за всіх людей – і нині живущих, і тих, хто відійшов у інший світ. Тому так важливо відвідати богослужіння саме цієї суботи. В цей день також завершаються панихіди, коли люди приносять милостиню за близьких, що також дуже важливо для наших родственників. Слідує не забувати, що іменно почему перед страшным судом, неделя о страшном суде, что не только наши родственники, умершие, будут предстанут перед престолом Всевышнего, но и всем нам также надлежит предстать перед престолом
страшного судьи Христа Бога нашего и ответить за свои поступки. Поэтому необходимо в эти дни также самим прийти, постараться и поисповедоваться, и причаститься святых тайн, и вести, стараться вести свою жизнь по заповедям Христовым, чтобы нашим потомкам было легче молиться за нас. Усіх вірян, які захочуть відвідати богослужіння у Спасо-Преображенському Нещирівському монастирі, чекають в п'ятницю, 17 лютого о 17:00. В суботу, 18 лютого, літургія розпочнеться о 8 годині ранку, а одразу після неї відбудеться панахида. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія БАРТ.